Привіт, друзі! Ви завітали на канал «Сільська скарбничка». І відразу ж хочу вам показати суперспосіб прищеплення плодових дерев – забувака, після якого 100% гілка приживеться до дерева, і ви матимете ось таку гілку балабуху. Головне зробити все як я, і в жодному разі не імпровізувати. А получилось таке місце щеплення через мою неуважність. Коли влітку потрібно було зняти ізоленту з гілки, а я забув, і вона врослась у гілку дерева. А ось так виглядає місце щеплення, коли вчасно зняти ізоленту. Це гілка груші, яка прищеплена до груші. А ось до цієї самої груші я прищеплював гілку декілька років назад. Теж усе гарно прижилося. А ось місце щеплення – на яблуні, в той самий мій улюблений спосіб. А ось погляньте, прищеплював на сливці абрикосу. І також з однієї гілочки получилось ось таке гарне деревце, яке уже дає плоди. Таких гілочок я поприщеплював безліч, і всі вони прижились. А ось і сам спосіб, який є дуже популярний, все швиденько розповідаю. Зрізаю гілку, в іншій гілці роблю косий зріз, далі роблю ось такий надріз всередину гілки, роблячи так званий язичок. Такий самий косий зріз і язичок роблю на іншій гілці і вставляю гілку в гілку, так, щоб язички заходили один в одний. Далі міцно фіксую ізолентою, яка розтягується, липкою стороною назовні. Наверх одягаю прозорий поліетиленовий кульок, який теж фіксую ізолентою. В ньому прорізаю отвір для вентиляції. І все! Головне влітку, як усе приживеться, не забути зняти кульок з ізолентою, щоб не було таких сюрпризів, як у мене. От і все. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!